Місто Долинська, Кіровоградська область, зима, якщо не ясно. 18 січня. Так. Зима, щоб ви розуміли. Дядю Пашу теж замило. Не пройти. Снігова пустеля. Іти нереально. Треба снігоступи. Йосип, да. Такого ми не бачили вже давно. Сніга, ну по коліна точно місцями. Не всюди, але в заметах. Ось що. Йо. Ну реально можна рити тунель. О, тут простіше трошки. Але не дуже. Далеко відходить не хочеться. Бажання немає. Я думаю, ви мене розумієте. О, по своїм слідам. Так буде простіше. Хоча, як сказати. Ну, я перший відкривач. Що, зараз лопати в руку? Двор. О, йом. Красота. Зима прекрасна. На неділю дома. Це точно.